Районний суд Перемишля арештував водія українського автобуса, який 17 серпня потрапив в ДТП на Підкарпатті. Напередодні його допитали в прокуратурі та висунули звинувачення в свідомому спричиненні катастрофи на дорозі. Чоловік своєї вини не визнав. Попри це, в разі доведення його вини, українцю загрожує до 12 років позбавлення волі. Нагадаю, три дні тому близько опівночі автобус із півсотні українських туристів зірвався з 30-метрового схилу. Троє людей загинули, майже 40 отримали травми.